Служба безпеки України не полігон для експериментів, а призначення співвласника студії «Квартал 95» Івана Баканова заступником голови СБУ – загроза національній безпеці України. Так прокоментувала кадрове рішення президента Зеленського голова парламентського комітету із закордонних справ Ганна Гопко. Тим часом в команді самого президента таке призначення людини не з системи називають реформою. Брати людину, яка до того часу працювала лише в 95-му кварталі, не мала жодного управління до якимось державними інститутами, яка навіть не розуміє, що таке доступ до державної таємниці, документів ДСК в умовах російської агресії. Ми колись бачили вже очільника СБУ, в якого був другий паспорт, і це був паспорт громадянина Росії. І ми пам'ятаємо наслідки зливу інформації. Я особисто дуже позитивно оцінюю призначення людини не із системи в керівництво Служби безпеки України. Я якраз і бачу єдину можливість говорити про будь-які реформи цього органу, якраз коли в керівництві буде людина, яка не представлятиме і не має бекграунду в цій системі. А щодо його професійного бекграунду, то я думаю, що ми протягом ближчого часу побачимо його перші кроки, оцінки діяльності системи, і я думаю, що всі питання будуть зняті.